Моє опалення. Якщо так тихенько горить, то при мінус один на вулиці з вітром у мене тут плюс 5, плюс 6 градусів. Для мене це достатньо. Всім привіт! Ми не придумали нічого лінивішого, як опалення балоном газу і стара газова плитка на дві камфорки. У мене ж усе воно теплиця в теплиці, в двойній плівці. Бачите, тут усе по два рази і на всі сторони. Утеплювач з цієї сторони, з тієї, аж до землі. Там двойна плівка, потолок двойна. Купуємо балони з газом, плитка старенька на дві камфорки, бочка, яка у нас, скільки я себе пам'ятаю. І у мене виходить зараз теплиця на даний час як хобі. А хобі, як ви знаєте, не буває дешеве. На вулиці вже видно, скручу потолок і вимкну газ. Вдень я не опалюю. Балона вистачає залежно від морозів. Зараз кінець листопада, то це ще перший не закінчився, але, мабуть, скоро вже. Ця кімнатка, вона невелика. Можливо, в відео вона велика, але насправді ні. Раніше в мене квітів не було, лише розсада помідорів і перцю для себе. То в хаті все росло приблизно до 1 березня, потім сонечко піднімалося, в теплиці ставало тепліше, виходили сюди і вночі трішки підігрівали тепло вентилятором. Я завжди хотіла зимову теплицю. Але я розумію, що в зимовій теплиці вночі треба топити. І вставати, підкидати дрова я не хочу. Це вже не приносить задоволення. Тому що ми тримали корову і ті 2-3 ночі, коли чекаєш теля, встаєш вночі через 3 години провіряти, доки не розтелиться. Ми потім цілий тиждень відсипаємося після того теляти. А всю зиму вставати, дрова підкидати, то це жах. Але ж і дрова зараз купити не дешево. І потім треба були булир'ян, так якось називається, купити. Він 3-7 тисяч теж коштує. У нього є електричний піддув, це витрати. А потім приблизно в 5 ранку гарно підкинути дров. А навесні в 8 ранку піднімається сонечко швиденько. Навпаки, треба провітрювати все. А газ виключив та й пішов, булир'ян швидко не загасиш. Коли вперше поставили балон, плитку, бочку без витяжки, було тепло, гарно і все добре. А на другу ніч морозець більший, підкрутили газку. Вранці заходжу і все як окропом облите. Схоже, як замерзло, але ж я розумію, що тепло було. Подивилася в інтернеті, а то все отруїлося чадним газом. І я не одна примудрилася так зробити. Таких випадків багато. Далі зробили ось витяжку, дирка там. Поставили гофра, труба. Через усю теплицю купили трубу. І тепер це стало додатковим джерелом тепла. Я думала, що вночі рослинки переробляють вуглекислий газ на кисень, але, мабуть, не в такій кількості. Ще в мене є метеостанція. Вона стоїть в кімнаті і вночі глянула приблизно плюс 3, плюс 5, то це добре. А якщо плюс 99, Бог милував, то вже щось не те і треба рятувати. Ми в тому році купили на 3 пункти у цій теплиці, у великій і в тунелях. Ще ми не придумали нічого автоматичного для тунелів. Тому що звечора буває дощ, а вночі мороз починається. То встаємо і вкриваємо всім, що маємо. Коли я перший рік придбала вегетативні рослини, я тримала їх в хаті. Я маю столи з лампочками, мов умови гарні, але живці у цих рослин майже не вкорінюються. Кількість люменів, які дають мої лампочки, і кількість в теплиці – велика різниця.
так і построїла теплицю в теплиці. Потолок укриваємо. Коли великі морози, боки завішую укривним матеріалом. У мене плотність 32, це товстенький, і так в 2-3 шари. Користуюся тим, що є в мене укривний матеріал уже давно, не купую, без потреби. Я дивлюся гарний канал «Екотеплиця», так люблю. Там все для зручності, але за все треба заплатити. Я продаю в селі. Все потрішку. Буває, не вистачає якихось рослин. Мені пропонують наймати людей, але то вже не для душі. Взагалі найбільші витрати на газ, але з таким опаленням я купую собі вільний час. Хотіла вам трубу попід столом показати, але в мене тут ящики. Теплиця закінчується, труба переходить. У нас тут все по-справжньому, димохід і перекриваємо, щоб тепло не виходило. У великій теплиці все зроблено так само. Плитка тут трішки більша, бочка трішки не така. Переходимо, труба така сама, це ми їх дві однакові купили. І через усю теплицю, а потім ми ще вентилятори ставимо. І пішло наше тепло аж сюди. Краса така тільки людям показувати. Ця теплиця вже працює 5 років. Так само ось перекриваємо тепло, якщо не потрібно. І пішло воно на вулицю, ламається вона вже. Але ми хочемо, щоб вона нам ще попрацювала рік. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Он, бачите, димор виходить. Сьогодні, мабуть, сонечко буде. І на тій теплиці диморик єсть.